Чужа квартира як власна. Плати лише комунальні. У регіонах чималі акції на оренду завдяки тарифам. Раніше в місті можна було здати за 2000 гривень. То зараз комуналка 2000 гривень. Навіть кияни з квартирами готові приймати гостей, а не орендарів, в обмін на певні послуги. Тільки утром покормити, вечором покормити, ну а днем ми вже як-то обійдемося. Що сьогодні пропонують за безцінок та чи надовго така щедрість? Уже за мить. 6 тисяч з комунальними за простеньку хрущовку без ремонту. Реалії столичного ринку нерухомості суворі. Та люди беруть, бо все інше ще дорожче. Квартира доступного цінового сегменту, якщо вона стоїть там 2 тижні, значить це вже господар, якісь у нього дуже жорсткі вимоги. Однак, поки одні орендодавці ціни скласти не можуть своєму житлу, інші готові пустити до себе задарма. Останнім часом по всій Україні з'являються пропозиції, коли кімнати чи навіть цілі квартири здають в обмін на допомогу у хатніх справах або просто оплату комунальних. Безкоштовно здам для сумісної оренди квартиру в чудовому стані – дівчині чи жінці. У квартирі є все необхідне – у рахунок оплати, приготування їжі. Безкоштовно здаються 2 кімнати в 3-кімнатній квартирі в обмін на догляд за хворою жінкою похилого віку, що живе в цій квартирі. Здам безкоштовно. З вас тільки оплата комуналки, субсидії немає, 3-кімнатну квартиру. Стан жилий, ремонт старенький, встановлені всі лічильники, газова колонка, меблі, посуд – все є. Оголошення про оренду з урахуванням оплати комунальних послуг – це тенденція регіонів, кажуть ріелтори. Люди там просто не зможуть заплатити більше, ніж за саму комуналку. Розумієте, раніше в місті можна було здати за 2000 гривень. То сейчас коммуналка 2000 гривен, поэтому, естественно, люди и сдают жилье для того, чтобы хоть как-то продержаться зиму. А от у столиці донедавна попит на житло не падав взагалі. Однак після того, як люди отримали перші платіжки за тепло, і у Києві з'явились варіанти для економних орендарів. Зовсім безкоштовна кімната в столиці насторожує, а раптом шахраї чи ще гірше. Ми спробували дізнатись. На сайті оголошень є лише 2 варіанти. У них розмінною купюрою стає праця. Наприклад, жити в одній кімнаті з літньою пенсіонеркою. Йдемо за оголошенням знайомитись та дізнаватись більше. Квартира звичайного радянського зразка. 2 кімнати. Меблі старенькі, кухня велика, ванна і туалет окремі. Є навіть техніка. Щоправда, інтернету нема. Мені основно нужна допомога ночі. Ночі мені потрібно встати в туалет. Може, кілька разів. Кушать, готовить не надо. Мне дочка готовит. И только утром покормить, вечером покормить. Ну а днем мы уже как-то обойдемся. Є ще варіант – дивитись за дитиною. Однак за таких умов безкоштовного проживання важко знайти будь-яку іншу роботу. На 8:30 я ходить в садик і в 5:30 я приводить. І вечора іноді мені треба посидіти. Майже натуральний обмін. Знайомий українцям ще з 90-х, кажуть ріелтори. Тоді також волосся дибки ставало від платіжок, що збільшились ледве не втричі. Зараз це повторюється. І принаймні взимку таких пропозицій навіть більшатиме, впевнені експерти. Та вхопити такий варіант треба ще встигнути. Анна Сердюк, Андрій Безсмертний. Ранок з Україною.